друзі, вітаю. Проект «Проборов» з вами. Сьогодні у нас голова депутатської групи Броварської міської ради Вадим Мутило. Подводимо ітоги каденції і подводимо ітоги підвиборчої кампанії, тому що завтра вона закінчиться. Каденція добігає кінця. Чи є відчуття, що відпрацював на 100%? У мене є таке відчуття. Як ти? Не знаю, ну я вважаю, що можна було і більше чогось домогтись, тому я так обережно відсотків на 70. Десь я не мав можливості бути присутнім на якихось сесіях, особливо коли у нас пішла череда позачергових сесій, у мене пішли відрядження і оці дзвінки з апарату ради, що приходьте завтра, у нас погоджувальна рада, післязавтра сесія. Приходьте сьогодні на вчора, таке ну, було. Так, да. Розкрий інтригу про метро. Це було, я сприйняв це як жарт. Я так розумію, багато хто сприйняв серйозно. Після цього стали звинувачувати вас в хайпі, популізмі такі інші. То це був жарт чи це було серйозно? Ну і так і ні. Насправді, звісно, такі, якщо так ставиться питання, то тема розганяється на ура. Ви бачили, скільки коментарів. Ти мені можеш не розповідати, тому що я знаю, що тема транспорту взагалі не лише метро, а взагалі будь-якого транспорту – це топова тема. Це звісно, тема. Але багато хто такі, цю тему так чи інакше підіймає, а коли таку контроверсійну вкидують ідею, а давайте створимо метро, ми розуміли, що і між собою ми дуже довго це обговорювали, варто, не варто, чи більш серйозно для цього підійти. А насправді воно спрацювало, я вважаю, так, як мало спрацювати. Тобто воно збурило суспільство, воно якось підігріло інтерес. Вся Україна обговорювала Семена Петлюру. Але насправді, врешті-решт, ми таки вийшли на якусь конструктивну, на якусь конструктивну. Вчора так була проведена Zoom-конференція з експертами в транспорті, які сказали, що треба робити броварам в плані поліпшення транспортної інфраструктури. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо просто ми зібрали експертів і вкинули б цю інформацію в мас-медіа, що у нас от будуть експерти, і далі перераховують їх регалії, де вони там, чи радники були, в міністерствах працювали, і так далі, і так далі. Ну, який би був до цього інтерес. А так, насправді, народ дуже активно цю тему обговорював. І так чи інакше, нам в будь-якому разі прийдеться з цим щось робити, інакше так, ніяк. Щось ну, тобто робити, бо ми за каденцію не зробили нічого. Ну, навіть напрямку, навіть те, що могло зробити безкоштовно, ми це не зробили. Значить, кампанія «Голосу» мені дуже нагадує кампанію демоляцію 2015 року. Дуже мало грошей, дуже багато креативу. Розкрой знову таку інтригу. Сорос, Пінчук, Томаш Фіала. Хто фінансує «Голос»? Хто такий Томаш Фіала? Це не олігарх, але такий. Ну, тобто я не знаю. Ні, це дуже прогресивний бізнесмен. Так, добре. Дуже ну, скажу так, що, звісно, долучаються і меценати, і наші прихильники, і допомагають, якщо не фінансово, то принаймні організаційно, так? Угу. А так все це за свій кошт, тобто друг, заставиться це. Де олігархи? Немає. Ну, нема. Будете шукати, не знайде. Тому ставлю головне питання цих виборів. Чому місцевий бізнес не підтримав, наприклад, партію «Голос», яка є ну, дійсно прохідною? Ти сам представник середнього бізнесу. От як з твоєї точки зору, чому бізнес масово не підтримав от, політичних активістів чи ну, місцевих? Я вважаю, що ми ще не політично не доросли до того рівня, як це в Європі і в Америці особливо. Да? Що ну, тобто ми доростемо? Бізнес, так, я вважаю, що однозначно доростемо. Ми, я вважаю, з 2014 року ну, значно просунулися по багатьом питанням, в тому числі і як би ми не відносились зараз до того, що твориться в країні на загальнодержавному рівні, але порівнюючи з 12-13 роком, ну це небо і земля насправді, так? А тут на місцевому рівні, є, ну тут подвійна ситуація. З одного боку, ми ще не доросли, бізнес хоче за кошти купити політика, так? І тільки так розглядає представницьку демократію. Звісно.
А з іншого боку, якщо ми познайомимося зі списками багатьох партій, бізнес сам пішов, при тому топ-менеджери пішли. Так. Якщо подивитися, що Єдні Сапожка, що За майбутнє, ну там реально топ-менеджери немаленького бізнесу пішов. Тому це нам просто треба пройти цей етап, да і все. Добре. В Голосі де-факто склалось три голови. Ти голова депутатської групи в міській раді, Саук – лідер списка, а Олександр Короленко – він голова Бровського Голосу. Як ділити булаву? Булаву ніхто не ділить. Мені дуже подобається взаємодія в цьому тріумвіраті. Кожен якось сам на себе взяв, ми якось не домовлялися. Кожен взяв на себе якусь частку роботи. Так, от, звісно, Саук – це як... Людина, яка фронтмен, яка презентує на публічних заходах в відео, в мас-медіа, презентує нашу партію. Короленко веде дуже великі масиви роботи технічні, те, що зазвичай робить штаб. У нас немає коштів на очільника, голову штабу, і дуже багато подання документів, заміни і так далі, і так далі. Він це робить. Решту технічну підтягую я, по великому рахунку. Ну, тобто, мені ця взаємодія дуже подобається. Ніхто нікому не наступає на ноги, ми якось в унісон це все працюємо. Мені було це немає. Добре. Я скажу чесно, я не вірю в вагомість одного окремого депутата, але я точно знаю, що фракції, депутатські групи, вони дуже впливові. Ти вийшов в 16-му році з фракції БЮТу, але не доєднався до жодної іншої фракції. Як ти вважаєш, це вплинуло, як вплинуло це на твою ефективність як депутата, і чому ти не доєднався до жодної фракції? Ну, по-перше, щоб серйозно так не запрошували, насправді, з одного боку. З іншого боку, якщо відповідати на питання, чи це плюс чи мінус, теж подвійна відповідь. З одного боку, я вдячний фракції БПП. Вони мене іноді долучали до підготовчих засідань, де вони обговорювали системно. Так, це було поставлено. Шикарно було поставлено, тобто люди займалися системно. Галина Васильівна, вона копіювала всі рішення і документи. Люда Висоцька готувала юридичний супровід і нам надавала інформацію і подавала цю інформацію відповідно чином. Тобто фактично ти долучався, але просто... Так, але це було ситуативно, по-перше, не кожен раз. З іншого боку, я не залежав ні від кого, не було ніяких партійних установок, зобов'язань, чихось там, да, і не було вказівок, що от тут треба так. Ну, до речі, я в БПП не бачив цього. Тобто, по якимось... Там не було вільне голосування, звісно, по принципу. Було питання, коли не доходили згоди до єдиної згоди до ставлення до якогось проєкту рішення, було декілька разів, коли приймалося рішення, що кожен голосує так, як має, ну, як бачить. Ти ініціатор і створення депутатської групи «Голос» в міській раді. Навіщо ви створили за 2 місяці і що це дало міській раді? Насправді це більш був інфопривід, так як ми бачимо, що до бордів ми ніяким чином не можемо долучитися ні адміністративно, ні фінансово перед виборами, а заявитися про те, що 7 діючих депутатів і ще 8-ма тоді Люда Кулініч до нас долучається або готовий долучитися і будуть висуватися, скоріш за все, від цієї партії, це вже був інфопривід, щоб заявити про себе. Була єдина мета ця, ну і плюс вже якось треба було звикати. Ну я бачу, що по кредиту там голосували доволі, і там ще було таке по зупинці на 5-й школі, тобто було голосування доволі вдале. Так. Вже Голос себе якось проявив. Так, але були дорікання від наших активістів, що ми заздалегідь не сценарій, як ми голосуємо, якщо так, а якщо не так, то план Б. А сценарій же неможливо прописати. Ні, ну можна було. Сценарій же пишеться, ні, ну сценарій сесії пишеться, ми це прознаємо, але, да. Але пишеться не нами. Він пишеться там в кабінеті. Але ми мали це прорахувати. Але ми маємо контроверсію, ну це вже набагато. І нам дорікали, що коли по плану А не пішло і пішов план Б, то ми трохи
трохи як зупинили. Так, не то, що схибили, ми трохи почали вагатися. Я ще Ігорю Васильовичу кажу, та й мало треба порадитися, ми сидимо в різних кутках, і я реально не знав, як правильно вчитися. Ну, це, не, я скажу так, будь-яка сесія, тим більше така ну, скандальна, вона є поєдинком шахматиста і шулера. Шахматист даже ситуацію ніколи не виграє, тому що контроверсійні ходи проти шулера, вони трохи... Ну, скажімо так, якщо один сідає грати шашки, а проти нього сидів Чапаєв, це взагалі дуже важко. Давай пару слов про роботу БМР. Зараз дуже важка ситуація з ковідом. У нас було навесні 3 важких сесії, коли ми виділяли гроші на ковід, взагалі 25 мільйонів гривень. Після цього ми взагалі до цієї теми не поверталась, і наразі, нам про це не говорять, але ми розуміємо, я була випадково на раді в серпні, і там казали, що грошей на боротьбу з ковідом ноль. Тобто навіть немає якихось там 50 тисяч гривень, щоб закупити дезінфекцію по школах. Як ти вважаєш, чи ефективно ми використали ті кошти, і чи нормально це було, що ми не проконтролювали, як вони були використані? От зараз місто один на один з ковідом. От враховуючи останнє сказано, що ми це не проконтролювали, я не можу сказати, ефективно ми використали чи ні. Факт є фактом. Ми пройшли весняну цю хвилю досить і легко. Потім ми взагалі... Ні, ну чому? Якось все-таки щось робилось. Дрібне фінансування. Вони докупали, реалізовувалися проєкти по облаштуванню запасних ліжкомісць і так далі. На це був час. А чи використав цей час наша вторинка? Ну, побачимо по факту, як воно... Що воно нам покаже через місяць, грубо говоря? Добре. Я скажу чесно, що для мене депутатство стало великим випробуванням. Випробування відповідальністю і випробуванням цинізмом. Такого цинізму, як я побачила в міській раді, я не бачила ніколи ні в бізнесі, ні в особистому житті. Якби міський голова сказав фракції ЄДС, що потрібно підірвати все місто з людьми, вони б навіть не запитали, а навіщо це робити? Ну просто б проголосували все. Після сесії я інколи відчувала, от не просто морально, що не було погано, навіть фізично. От, з яким відчуттям виходив ти після скандальних сесій по Грушевського, по Виноградній і таке інше? Чесно, ну, важко, я не, ну, насправді себе не очаровував, що це буде розовий мір з радуга Японії. Тому я абсолютно я розумів, що тут вирішується питання не одного мільйона бюджетно, так, або розвитку бізнесу ціле. Тому я абсолютно спокійно відносився. Ну, я не спокійно, я розумів, що таке може бути. Тому у мене була одна сесія, я вже не пам'ятаю яка, коли от реально було противно, хотілося випити. Я таким не страждаю, але от просто ти дуже стійка гідка, от гідка я. Після одної сесії хотілося випити, то ти дуже стресостійний. Ні, насправді я, ну, ще раз кажу, я себе на це налаштовував. Після секретаріади, отої брудної, коли це все, ці всі підковірні, ці всі махінації були проведені, і воно потім вилилось те, що вилилось, я далі не очікував нічого, просто керувався принципом, що роби те, що потрібно, а далі буде, що буде. Об'єктивно, на мою думку, перший рік був найважчий, останній. В останній вже це було таке рознуздане, таке просто свавілля і знущання. І, до речі, про знущання. От був проєкт рішення по зупинці номер 5, по школі номер 5. Значить, проєкт рішення, в першому пункті написано скасувати рішення про приватизацію. Другий пункт – надати дозвіл на приватизацію. Тобто, голосуй за або проти, ти все одно підтримуєш зупинку. Ну, такі проєкти рішень, це є, на мою думку, це є знущання з депутатів. Просто приніження і знущання. Або депутати роблять ідіотами. Ну, чому депутати не обурюються от таким ставленням? Ну, значить, такий склад у нас ради, якого це задовольняє. Ну, що я можу сказати? Якщо реально обурювалося раз, два, три, чотири, п'ять, а решта сиділа на це, споглядала і я чекала так. Я голосувала да, за, голосувала да, за. Да. Тому, ну, що тут можна сказати? Добре, стратити не можна помилувати. Всі пакетні голосування за під час каденції міської ради устроїлись таким чином. Ти хочеш підтримати школу, але при цьому, в цьому ж рішенні пункті, ти маєш підтримати інтереси забудовника. За свою каденцію я не змогла знайти відповідь, як голосувати по таким питанням. Ну от як надалі, я так розумію, буде те ж саме. Так, я дуже чітко можна подивитися по голосуванням. Я голосував проти. Ну, тобто, в таких випадках, от дуже болюче питання було по
вирішення проблем мешканців недобудовує Симона-Петлюра 21, а я закликав всіх не підтримувати це рішення, бо я розумів, що таким чином протягується просто віддача землі, так, інтереси забудовника. І да, це було неприємно, мені люди, я їх розумію, обурювалися, вони це там фиркали і казали, що що ти, ми тут живемо вже 5 років у родичів. Ну так, ну, якась жіночка там мені це виказувала, і це було дуже особисто неприємно, так, тому що ти намагаєшся достукатись і пояснити, що тим депутатам, що да, вашими голосами і емоціями оцих от людей ошуканих, ми йдемо в більше зло. Ну, насправді ми ще більше робимо шкоду для міста. Ну, тобто що, потрібно гнути свою лінію. Я однозначно треба відміняти це, або відміняти, не голосувати, або утримуватися, або голосувати проти. Ну, тут не може бути якихось компромісів. Підтримувати зло. В цю нову раду ОТГ масово балотуються забудовники. Причому вже навіть скинути всі маски прямо в списки міського голови іде цілий загін забудовників. Вже міський голова, як сказати, не приховує, що він не просто виконує волю забудовника, а прямо от він є їх партнером. Як ти вважаєш, чому саме зараз? Тому що, по-перше, у нас додається значний шмат землі, ще не освоєної між Барварами та Требуховим. Друге, у нас, згідно закону, який недавно було підписано президентом, голова ОТГ має право переводити, ну, тобто спускається на рівень ОТГ право переведення призначення земельної ділянки. Це ж Клондайк. Так, це Клондайк, до речі, так. Також, як ти сказала раніше, масово йде бізнес, топ-менеджмент таке інше. От від вторми балотуються два депутати, Леонід Черепень, як і ти. Чи йде ти в Раду ОТГ захистити свій бізнес, і чи допомогло вам захистити бізнес депутатство цієї каденції? Ну, ми вже це говорили. Посміхаєшся. На минулому інтерв'ю. Мабуть, не допомогло, так? Ні, не допомогло. І Леонід робить ставку зараз на область. Він хоче піти вже далі, в область. Він там себе більше бачить, і він розуміє, що там він більше принесе громаді користі. Я все ж таки... У нас взагалі, власне, я досі не змогла зрозуміти, чому у нас є фонд на дороги, да, 300 мільйонів гривень, але Бровари 2 роки не отримують жодної копійки, 7 обласних депутатів, і я так і нічого не зрозуміла. Чому гроші є, і ми точно про це знаємо, але Бровари вони не йдуть. От я сподіваюся, що якось у нас Леонід Володимирович якось... Доведе. Ну, в чому тут секрет? Знаючи його енергійність і неухильність, да, до досягнення мети, ну, я думаю, що це був би хорошим би депутат, він був би дуже хорошим депутатом. То захистіть чи ви свій бізнес? Ну, чи? А далі ж воно покаже, наскільки я вважаю, що наступна рада, мало того, що вона буде дуже, дуже складна, дуже, дуже... Зрадливо. Не зрадливо, а якби пестра по составу, да, і по інтересам. Я страката. Вона, враховуючи, що йдуть топ-менеджери великих підприємств і бізнесів, вона, вирішуючи дуже багато питань, буде дуже складно. Ну, тобто рішення будуть дуже складно прийматися. Там буде дуже великий накал. Пристрасті. Так, так. Тому тут, ну, я готуюсь просто до дуже серйозної роботи в плані відстоювання інтересів мешканців, звичайних мешканців і громади в цілому. Тому що ми розуміємо, що дуже багато забудовників – це все приїжджі люди. Ну, тобто вони рухають сюди топ-менеджмент, який місцевий, але бенефіціари – то хто? Ну, тобто це люди, які просто роблять бізнес, вони тут не живуть. Ну, це їхні сім'ї тут не дихають цим повітрям, їхні діти не ходять ці переповнені садочки і школи. Їхні батьки не лікуються в цих медзакладах, тому тут чисто бізнес. І питання тільки в тому, чи вибори це усвідомить, коли буде один на один в кабінці і буде вибирати за кошти з цих прекрасних людей проголосувати, чи ні. Ну, і я, ну, не строю собі тут ілюзії, я вважаю, що наступна рада буде гіршою і складнішою за складом і за інтересами, відстоювання інтересів мешканців. В історії міста взагалі ні, я не знаю, як там раніше було, але я очікую дуже серйозного накалу стресу, і тому що
тому що набагато більше ресурсу з'явилось на цьому рівні. Ой, добре. У нас депутати не дуже залучаються до бюджетного процесу. Взагалі, скажімо прямо, ну, скажімо вже чесно, що ну, 80% депутатів взагалі не читають документи. На бюджетній комісії особливо багато документів. Яким чином справлявся ти? Ти особисто читав ці документи? Як ти встигав? Ну, звісно, абсолютно в більшій кількості намагався це все вивчати, наскільки самотужки можна це опанувати. Десь радився знову з депутатами, думці яких я довіряю, або групами думці, яких я довіряю, там, де мені не вистачало. Насправді, ну, скажімо так, в бюджетних питаннях 80% це технічні питання, вони зрозумілі. Там десь 20%, от там треба дивитися дуже уважно. От на якихось дрібниці і деталях, грубо говоря. Ну, тобто задача просто зрозуміти, що ці 20% вони мають привертати найбільшу увагу і розгляд питання от цих самих питань, вони є основними в будь-якій сесії. Так. Тому що сесії 90% веде технічні, списати, да. Виділити, надати, відмовити і потім там оп, 2-3 питання. Є два питання, по яким нас примушує 10 разів поспіль голосувати, поки не буде потрібного результату. Значить, добре, закінчиться передвиборча кампанія. Скажи чесно, як особиста твоя думка, чи є взагалі сенс в зустрічах у дворах? Чи варто, що приносить реальний результат? Таргетна реклама в інтернеті, в Фейсбуці чи зустрічі у дворах? Чи є взагалі сенс от, в партійній макулатурі, яка у нас тут у мене калітку вже затикали зі всіх сторон? Контроверсійна у мене підход до цього приводу. З одного боку, вчора я на своєму окрузі, де мене знають, де я в групах, вайбер-групах, двох будинків написав, що я буду проводити зустріч. Мені ще й писали, а чому так рано, чому о 17:00 люди ще на роботі. Я писав, бо темніє рано, і я вас почекаю, так, прийдіть. І холодно. Вийшла одна людина. Ну, діти були, ми дітям там кульки надули, якісь там майстер-класи, дівчата з ними працювали. Було 4 діючих депутата, 4, ще трохи ми могли б вже ініціювати скликання позачергової ради. Мешканка одна прийшла. І той, який треба було написати акт. Ну добре, ну а от партійно. Я до чого це? Да? Я до чого? Уже видихаються всі. Ну, тобто кінець уже передвиборчої цієї ганитви, і всі вже зморилися. Уже не досипають і депутати, і вже на нулях їхні бюджети передвиборчі, і точно так же просто блок, якийсь імунітет у виборця. Він вже не сприймає цю інформацію, вже ця вся друкована реклама, вона, от я дивлюсь по своєму під'їзду, вона зразу кидається. Я ще думав, на ящичок поставити, не убрала прибиральниця, просто щоб туди скидати, бо ніхто це не читає, лежить стопка різних газет, буклетів, я бачу, що ніхто це не бере. Тому особисто... З одного боку. А з іншого боку, от ми були зранку на зустрічі на молитовному сніданку, і люди кажуть, а ми ж не знаємо, за кого голосувати. А хто ж іде? Ну, тобто, от тут контроверсія. З одного боку, в усі щелі лізе депутат, відкриєш двері, він туди намагається пролізти, сказати, добрий день, я такий хороший, голосуйте за мене. А з іншого боку, люди, мабуть, вже так зашорились, ну, не сприймають цю інформацію, що врешті, коли вони починають, ви вже перед виборами, вони так, а за кого ж тут голосувати, не зрозуміло, бо просто тут мельтішить, це білий шум, куча людей, всі такі хороші, всі розбудують мені прекрасне майбутнє, і місто буде розквітати, а за кого голосувати, не зрозуміло. От, що з цим робити, я не знаю. Щодо реклами, до речі, дуже задоволена твоя реклама, що ти, от, мабуть, єдиний, хто не обіцяє там все, тому що, ну, насправді, дуже багато не просто популізму і не просто брехні, а от лицемірства, такого лицемірства. Ну, є групи, які там зараз там почали бігати, перейматися там комунальними цими мережами. Ну, люди добрі, ми жодної комісії рта не відкрили, а зараз ми просто от, ну, це просто смішно виглядає і неприємно. Ну, насправді я скажу так, що з одного боку, що може пообіцяти опозиційний депутат? Нічого.
Ну, ви розумієте. Нічого. І принаймні в скандальні голосування підтримувати громаду. От це все, що може пообіцяти. Але це заходить людям. Вони це... Не заходить. Ну, до речі, не, особливо, до речі, дуже багато розмов. А от ваша програма, я не примічую значення програми. Програма дуже важлива. Але в мою програму не входила боротьба за ділянки на вулиці Виноградинів. Але я мусила це робити. В мою програму не входила боротьба за автостоянку на Грушевську. Але ми мусили це робити. І таких скандальних питань дуже багато. Тому депутат, він має навіть перейматися там ні пліточка, ні ремонтом, а він має відстоювати громаду. І кожна друга сесія була насправді такі скандальні, що ну, щось нам намагалися у громаду. Да, ну, ми умикнути, хоч зупинку умикнути, хоч автостоянку. Але щось треба умикнути. Але коли ми бачили минулі каденції, то зараз це теж було спроби, але наразі це було просто на поток була поставлена, просто була поставлена на поток. Останнє запитання не таке. Якщо ти раптом не оберешся, чи не втратиш ти цікавість до міста і чи залишишся ти активістом? Ну, звісно, тут вже ну, відпуска ситуація коли неможлива. Я скажу так, що ну, не знаю, ще не знаю, але, скажімо так, у нас в нашій команді дуже багато людей, які нас підтримують, але не хочуть, і коли треба списки, а ця виборча система зобов'язує мінімум подати депутатів, і ми декого упрошували, що, ну, будь ласка, нам треба, бо і квоти, чоловік-жінка, і кількість, так і так. І багато людей, які готові долучатися до активної роботи, але абсолютно не готові до публічної роботи, до публічності, до якихось зобов'язань. Багато хто розуміє, комусь емоційно це важко, бо багато хто розуміє, що депутата по великому рахунку вибирають, а потім йому в спину плюють або миють очі. І всі ви там наворувались, ви там сидите... Депутатська була. Да. Народ може не розуміє, що це соціальне навантаження. Але в даній ситуації, ну, те, що, ну, якщо ми пройдемо, ну, да, і Бог з ним. Без цього якось жив і далі поживу. Буде, звісно, прикро, бо я розумію, хто тоді прийде і що тоді, що буде з містом. Але, ну що, будемо з цих позицій працювати. Ну, ми все ж таки віримо, що найкраще, ми віримо, що є непогані шанси. Тому, як сказав один класик, ми всім бажаємо удачі, а тобі перемоги. Дякую. Спасибо, друзі. Дякую.